далі Вальдемар Форналік. Він розуміє, що у суперника вийшов свіжий гравець групи атаки. І одразу після цього у нас починають з'являтися надії на те, що ось зараз який момент удар! Помилка гравців збірної Польщі, і Андрій Ярмоленко опинився віч-навіч із Артуром Боронцем і пробив невідпорним ударом у ворота. Рахунок стає 1-0. Ну ось так Михайло Фоменко зараз нам показує. Давайте ще раз подивимось. Можливо, десь Девич і не взяв участь у цьому моменті. Тут не було положення поза грою. Все в межах правил, але все ж таки ось з появою Марко і схаменулися наші футболісти. Гжегош Войтковяк, він не дістав м'яч головою. Він так в серцях, аж по землі, ногами і руками вдарив. Тому що м'яч зачепив лише маківку. Волосся зачепив Войтковяка.